Нацбанк продав майже 600 мільйонів доларів на міжбанківських торгах протягом вересня. Причина – послаблення гривні. Вересневі інтервенції виявилися вдалими. На початку осені, коли курс американської валюти традиційно зростає, її подорожчання становило менше відсотка. Активні продажі долара та виплати зовнішнього боргу загрожували країні скороченням міжнародних валютних запасів. Проте у вересні уряду вдалося залучити близько 900 мільйонів доларів. Це отримало скорочення резервів на мінімальному рівні. На думку аналітика банку Raiffeisenbank Vald Дмитра Сологуба, до кінця року Нацбанк продовжить підтримувати гривню. Я думаю, Національний банк буде старатися підтримувати курс наприклад, на незмінному рівні. Во многом це зв'язано з тим, що не готові відказатися від цього режиму фіксованого обмінного курсу, в тому числі і тому, що, наверное, не уверены в том, что они смогут удержать курс от значительной девальвации, учитывая, какой низкий уровень резервов. Соответственно, задача стоит вот держать курс на таком относительно неизменном уровне. Соответственно, наверное, интервенции вот будут продолжаться в октябре-ноябре.